Привіт, це Juniors, я Юля, і сьогодні я хочу розповісти про те, чому ти лажаєш з Інктобером та іншими челенджами та не проходиш їх до кінця. Дивись заставку, і ми починаємо. Це не має бути токсичним відосом в твою сторону. Це просто історія того, як я вже в котрий раз лажаю з Інктобером та іншими челенджами і не проходжу їх до кінця або роблю не всі завдання, навіть якщо я планую заздалегідь зробити усе. Так було і з Інктобером цього року. За кілька місяців я вже думала про те, що я обов'язково візьму участь, що я буду робити усі завдання, нароблю купу контенту як і для Ютубу, так і для арт-станції, для інсти, і взагалі купа плюсів, і мені буде дуже корисно пройти усі теми. Проте, так чи інакше, на фоні ти зараз бачиш спідпейнт до 15-ї теми Інктоберу, а попередні 14 тем я не робила взагалі. Тобто так, я пропустила половину челенджу і не корю себе за це. Тобто цей відос – це виправдання, в першу чергу, перед самою собою за те, що я провалила Інктобер, навіть не починаючи його. І я озвучу кілька причин, через які це сталося, і також я зроблю висновки для себе, і, мабуть, це буде якоюсь порадою і для тебе також, як боротися з цим і що взагалі з цим робити. І перша причина – завдань дуже багато. Вони кожного дня – і ти або не встигаєш зробити роботу за один день, і дуже втомлюєшся, і якщо ти намагаєшся дороблювати їх потім, то воно все накладається, і у тебе дуже багато боргів. І це також дуже давить на твою нервову систему. Або інша ситуація – це ти, мабуть, і встигаєш робити одну роботу за день, проте проміжок між завданнями замалий, щоб ти встигав трошки відпочити від челенджу і перезарядитись. І взагалі не було б жодних проблем, якщо б усе, що було б у нашому житті, це якісь арт-челенджі та художні справи. Проте потрібно пам'ятати, що загалом люди мають ходити кудись на роботу, в школу, в універ або на якісь курси. Також потрібно робити якісь штуки по дому, або мамка поб'є тебе за це. Іноді потрібно поспати, помитись, піти погуляти з друзями. Тому, так, дуже важко знайти час для того, щоб і перезарядитись після завдання, і знайти нову мотивацію, і для того, щоб взагалі зробити завдання на тому рівні, на якому ти хочеш його зробити. І моя порада полягає в тому, що потрібно обирати ті челенджі, які більш-менш пасують твоєму ритму життя. Тобто, якщо ти звик витрачати по тижню на роботу, то обирай для себе челенджі, що розраховані на одну тему на тиждень. Обираючи челендж типу Інктоберу, в якому ти маєш робити по роботі на день, не потрібно вимагати від себе максимуму кожного дня. До речі, нещодавно я дізналася, що існує версія Інктоберу, розрахована саме для тих людей, які роблять по одній роботі на тиждень. Це такий Інктобер, який розтягнутий на весь рік, і у тебе всього 52 теми, і ти малюєш кожного тижня. Це прикольно, і мені здається, було б непогано таке спробувати. З цього випливає друга причина, чому, на мою думку, я не встигала робити в минулі роки завдання кожного дня. Це полягає в тому, що ти забагато очікуєш від своїх робіт. Це саме той варіант, коли ти хочеш зробити щось дуже круте та дуже концептуальне, щось, що ти зможеш показувати і в портфоліо, та кільканадцять разів запостити в соцмережах. І зазвичай, коли ти працюєш, ти доходиш до якогось етапу, що тобі може подобатись твоя робота, або ж ти хочеш її доробити, як відпочинеш, і тому ти її відкладаєш на якийсь час, і коли ти повертаєшся до цієї роботи, навіть на наступний день, ти вже свіжим оком дивишся на роботу і розумієш, що це дуже далеко від цієї планки, яку ти собі ставив ще на початку челенджу. І порада, що стосується цього аспекту, як на мене, це якщо ти обираєш чиїсь роботи як ідеал, до якого ти тягнешся, будь об'єктивним у своїх силах. Можна фокусуватись на чомусь одному в твоїй роботі. Наприклад, якщо у автора тобі подобається і концепція, і те, як зробили лице, і проробленість фону, то потрібно сфокусуватись на чомусь, що в першу чергу саме для тебе буде в пріоритеті.
А потім вже з часом рухатись до інших питань, що у тебе виникають під час того, як ти малюєш. Третє – це мотивація. Це те, про що ти думаєш перед тим, як ти починаєш роботу над челенджем. Тобто, для чого взагалі ти в ньому береш участь? Ти хочеш поповнити своє портфоліо? Чи тобі просто нема чим зайнятися у вільний час? Від твоєї мотивації залежить не лише те, як часто ти будеш працювати над своїми роботами, а й те, якого рівня ти хочеш в них досягти. Якщо у тебе немає як такої мотивації, проте ти просто хочеш багато малювати та покращити свій скіл, то я раджу тобі змотивувати себе якимись призами чи хайпом. Наприклад, ти можеш зайти в ту ж саму інсту та за хештегом типу Art Challenge знайти челенджі, в яких спонсорами будуть якісь бренди, що виготовляють якісь кльові арт-матеріали. Також, беручи участь у челенджах в інсті, ти можеш трошки хайпанути. Ти можеш знайти якісь кльові акаунти кльових популярних художників, які зараз проводять челенджі, та брати в них участь, і зазвичай вони репостять твої роботи до себе в сторіс, якщо вони кльові. І на тебе будуть переходити і підписуватись інші люди. Мені здається, що мотивація типу працювати над портфоліо або покращувати свої навички, вона не дуже сильна, тому що, як я вже замітила по собі, вже в котрий раз я працюю над собою лише кілька завдань, а потім просто забуваю на це, тому що ти можеш змотивувати себе якоюсь цікавою темою челенджу, проте вона має бути досить чіткою, і ти з самого початку маєш розуміти, що саме ти будеш робити. І чому саме ти навчишся під час цього челенджу. Наприклад, якщо у тебе виникають якісь питання з приводу того, як малювати якісь там, не знаю, автомобілі чи sci-fi, fantasy, you know. То ти можеш знайти якийсь челендж, який буде фокусуватись саме на цій тематиці. І на виході ти матимеш купу робіт, які спрямовані саме на цю нішу. Ти станеш трошки впевненішим в тому, як ти малюєш машинки, велосипедики та роботів. Це дуже кльово, як мені здається. Я сподіваюся, що те, що я розповіла, і те, що ти бачив на фоні, тобі сподобалось. Став вподобайку і пиши в коментарі те, що ти думаєш з цього приводу. Усе своє життя я думала, що люди, які спочатку до кінця проходять челенджі, вони міфічні та нереальні. Проте, якщо ти існуєш, то, будь ласка, напиши в коментарях, що це не так. І я буду думати, що зі мною щось не те. Дякую за перегляд і па-па! Привіт, це Джуніорс. Уже дуже пізно на дворі, і я вже втомився, де Юля втомилася, але ми сьогодні будемо записувати відос. Не знаю чому, я тільки що захотів. І тепер ми будемо записувати відос про... Відос буде про круті чоловічі зачіски. Так. Так, топ-5 крутих чоловічих зачісок. І ми почнемо з номеру 5. Це лисий. Болд. Коротше, коли нема волосся на голові. А, стоп. Заставка, так. Дивіться заставку і погнали. Номер 5. Хтось прийшов. Все. Потім запишемо.